Багата наша земля талантами, і це осознаєш, коли ізучаєш історію наших творчих колективів. Цей рік ювілейний про Закарпатський академічний заслужений народний хор. Много записано програм про цей неординарний колектив, творчість якого на ура приймав шиткий світ. Лемклару Балох, народну артистку України, було поставлено більше 40 хореографічних творів, які і понині виконують провідні і знані у світі танцювальні колективи. Низько ми продовжуємо знайомити вас в'єдно з екс-солістом, хореографом-постановником Миколою Мовнаром із інтересними постановками танців, вокально-хореографічних композицій, у яких брав участь много років цей знаний артист, а також вспомнимо про його жизненний і творчий путь. Ну, Миколо, слухай, подійшли ми до твоєї вотчини, тільки гуцульська гражда, а тільки хишка, слухай, гуцульська. Інтересно мені знати, які маєш споминки про дитинство. Можу сказати, що я в хаті такий народився. У дерев'яній такій, трошки більше сімця. Це Ясинська хата, а то Великобичківська була. З такого самого дерева, із глиняної підлоги. А фамілія Мовнар. А чому Мовнар, а не Молнар? Молнар, то що кажуть, це мельник. Але букву одну поміняли на скалі закляті. Місто Л поставили В. А чому? А тому що батько мав 19 років, то була Австро-Угорська імперія, і його забрали в армію Угорщину. Почалась Друга світова війна, і він попав у плен в Російську Федерацію, туди, в Росію, за Волгу. Був 14 місяців у плену. Не тільки він один, а було багато Єгославів, словаків, чехів, румунів, мадярів. А конвенція така була європейська, що якщо ти маєш в плену пленних, то треба їх кормити. А кормити російські товариші не хотіли. І що треба було їх відпускати. Після 14 місяців у плену відпустили і батька мого теж. І написали на бумажки Мовнар Василій Васильович. Батько каже, добре, Василій Васильович правильно перевели, бо я Молнар Ласло Ласлович. Але Мовнар букву Л поставте, Молнар – це мельник. І йому ще дали пінка, ззаді, ти мене будеш вчити, як правильно переводити. На тобі, а то зараз опять закриємо. І отак почалося. У нього одного фамілія Мовнар. Він саме старший у сім'ї. Всі браті його молодші сестри Молнар, як обично, а він залишився на бумажці Мовнар. Приїхавши в Великобичків сільську раду, йому кажуть, то ти ж Молнар, Ласло Ласович. Каже, ні, був Молнар, а тепер став Мовнар. І боялися всі тоді з КДБ. Написали так, як написав руський там у тюрмі, Мовнар. Так і я Мовнар, всі в мене вуйки, дяді, Молнари, а я є Мовнар один. Ось така історія з моєю фамілією. Ну це коротко так. Любов до танцю мені привела людина з великої букви. Це перша людина на моєму взагалі поприщі хореографічному. Я пам'ятаю, ходив в 5 клас, прийшов мужчина молодий, статний, такий підтягнутий, і каже, хто бажає танцювати в лісорубі, ансамбль пісні танцю «Лісоруб». Танцювальна група. Оказується, це керівник, балетмейстер танцювальної групи ансамблю пісні танцю «Лісоруб» Йосип Миколаївич Волощук, заслужений працівник культури в майбутньому. Ну, я думаю, танцювати, та що, іду я танцювати.
Записався я туди, в молодшу групу. Це десь було у 69-му році. Я десь рік, 2-3 роки потанцював. Мене перевели вже в старшої групи, вже там танці однакові були. Як здібного хлопчика, не був себе хвалити. Ну, я подавав надії. Подавав надії по хореографії Йосип Миколаївич Волощук. Він бачив в мені майбутнє. Придавав значення велике для мого росту. Я тепер пригадую, як я, закінчивши виступ свій у лісорубі, ансамбль пісні танцю, і подав заяву, документи подав у Хуське культурно-освітнє училище, тоді називалося, в 72-му році. Поступив на перший курс хореографічного відділу. Учився, там були вже свої ази. Якщо я тут діставав просто ази хореографії народної, більшість закарпатської, гуцульської тематики, то там були ази дійсно хореографії. Там були ази класичного танцю, народного сценічного танцю, ази композиції танцю, як в майбутньому будувати, ставити танці. І там теж були свої вчителі. Один з них дуже запам'ятався до сьогоднішнього дня, він живий, здоровий. Недавно ми зустрічалися з ним на 40-річчю випуску нашого курсу, який випускався в 1975 році. Це Гавриляк Михайло Іванович. Він вів нас класичний танець, композицію танцю. Там у мене були сокурсники, такі як Іван Іванцузький з Великого Березного, Іван Шекмар із Волівця, з Котарського села. Це в нас була така трійка, саме така бадьора. Ми завжди були і на танцях вечором у будинку культури, і на свадьбі грали. Ми музиканти на баяні грали, хто Шекмар на барабані, Іванцузький на баяні теж. І ми по свадьбам ходили і танцювали, і співали, і грали. Це був знаменитий такий наш курс, тому що ми всі троє попали в хор Закарпатський. Це вже другий крок від Бичкова до Хуста, до училища культури, а з Хуста вже Клара Бала запримітила мене і взяла на практику у хорі Закарпатському. Але потім вже не вистачало хлопців у хорі Закарпатському. Такий момент був, що хтось пішов на пенсію з хлопців і попав Іван Шекмар до нас в танцювальну групу, Іванцузький теж попав. І ми троє вже танцювали в хорі Закарпатському і їздили сюди, кажеться, пів Європи об'їздили. Тут багато виступали у Палац культури Україна, на всяких зведених концертах. Це були величезні концерти. І хор Закарпатський був запрошений на ті великі концерти. А потім, безумовно, ми їздили на гастролі по цілому Радянському Союзу, як тоді було. І Прибалтика, починає від Закарпаття, України, Прибалтика, Кавказ, Закавказя, Сибір, Москва, Ленінград, це все було. Але, однак, нас більше тягнуло на захід. І починаючи з Словакії, Угорщини, перші концерти мої, я пам'ятаю, 18-19 років, хлопчик молодий був, і ще холостяк. Попадали ми в Кошиці, попадали в Брно, в Прагу, тоді була Чехословакія, одна держава. І ми попадали на хороші концерти. І так же само і Бейкішев в Угорщину, в Румунії, в Польщу ми їздили. Наші закарпатські танці
приймали всюди за кордоном дуже чудово і з великими оплесками. Я пам'ятаю, коли ми поїхали в Германію, була країна така ГДР, і ми поїхали на місяць гастролі. Хор Закарпатський – це була перша така комерційна поїздка, тобто платна поїздка. І колектив поїхав, ще тоді були Клара Балок і Микола Попенко. Ми поїхали, Бігула був керівник оркестрової групи. Ми давали там по всім містам тої соціалістичної республіки Германії. Дуже нас сприймали не тільки те, що ми з Закарпаття, цікавилися костюмами. Підходили люди, щупали наші сорочки, рукава, як це, натуральні це, як, вони не вірили. Мусили підходити до нас близько, до сцени і дивилися. Ну, сама хореографія – це просто чудово, як вони нас приймали, дуже раділи, запрошували і раділи. Ну, потім наступна поїздка була у Західний Берлін. Там теж виступали на Святові Діваргайт, газета «Правда». Святкували там 25-річчя цій газеті. Ну, факт той, що нас приймали всюди. І потім ми поїхали і в Голландію на фестиваль. Ми були і в Німеччині, в Дармштадті, це вже західний. Туди будемо брати Німеччину. Ми навіть були в Португалії, там наші заробітчани, і туди приїжджає хор Закарпатський давати концерт. Вони на нас побачили, ура, афіші, ми там обнімалися, вони так по роками, по два вже не ходили додому, бо не могли їхати додому. Як виїхали, якось логічно, чи не логічно було їм їхати, поки платять, там працювали. А ми давали концерти і раді були виступати і для наших. Чому? Бо в залі кричали «Хор Закарпатський, хор Закарпатський», аплодисменти були. Португальці дивилися, насторожлився. А вже на третій день, на четвертий день вже сміялися, давайте нам гопак, бо у нас був коронний номер гопак, як ми представляли Україну, не тільки нашу Закарпатську область, а Україну, державу. Ми мали в програмі гопак, український народний танець. Ну, але наша гуцулка, чому я вертаюся до Гуцульщини, це темпераментні танці такі були. У нас був з собою номер «Вівчарі на полонині», там, де ми в гунях танцюємо і зображаємо вівців, баранів, що пасуться. І кошара була з собою, і колиба була. Степан Мартин музику спеціально написав, великий наш закарпатський композитор, знаєш, і Клара Федорівна поставила цей номер. Це велике полотно, воно до сьогоднішнього дня йде в хорі закарпатської програмі. Я би сказав, що, до речі, цей номер більш за всіх мене трогає за душу. Може, тому що я сам гуцул, родився там, і це танець гуцульський. Знаєте, в житті всяке буває, а доля мене закинула працювати і за кордоном. Так як ми їздили на гастролі за кордоном, мені полюбилося, як там люди живуть, як там виступають наші колеги, такі колективи, як ми, але такого, як у нас, немає, як у нас на Україні. Там своєрідні, до прикладу, Німеччина, там свої ліричні танчики. А перший раз мене доля закинула, як за кордон працювати, це у Грузію. У Грузії я попав працювати в ансамблі пісні та танцю Закавказького воєнного округу. Тобто там треба було танцювати не тільки грузинські, а й армянські, азербайджанські танці. І українські, і російські, і солдатські, так як тоді була радянська армія. І я там попрацював в колективі 1,5 року. Не дуже мені там
хотілося далі працювати. Чому? Тому що я холостяком був, треба було сім'ю заводити, вже роки підходили якісь такі. А якщо в мене був такий момент, коли Павло Павлович Вірський запросив мене працювати в ансамблі танця, бо я робив трюк такий, то Клара Федоровна мені каже: Микола, я знаю, це велика людина, якщо вона запрошує, треба йти, не відмовляйся. Але я боявся. Тому що мені було 18 років, почало 19, десь так. Я боявся в Києві, в столиці, я загублюся. Я ж тоді по-російськи не знав, а там все говорили по-російськи в колективі. І я по-нашому, по-закарпатськи, вони так на мене дивилися. Думаю, нікуди я не попаду, хоча вони по Америкам, по Канадам їздили. І я думаю, то я взагалі туди загублюся. І я, якось по-дітськи, по-діточому забоявся, загубився в тому великому колективі. І я кажу: ні, я, Клара Федоровна, не йду, ви мене взяли до себе, мені вистачає отак хора Закарпатського. Я повернувся з Тбілісі хор Закарпатський. І почалися гастролі за кордон. І одна з них були закордонні поїздки, я вже називав, а тут був якийсь концерт, такий масовий концерт у Києві. І де я провірився у імпресаріо, тоді було таке імпресаріо, дивилися музикантів, танцорів, співаків для роботи у Німеччині. І я туди попав для цього імпресаріо. Вони подивилися: молодий, якраз ростущий, є перспектива. Ми беремо вас працювати у військовому колективі. Тоді було там радянські війська, велика група у Німеччині, в ГДР. І там був такий великий, мав таку, знаєте, як ансамбль Олександра у Москві. От такого штату, великого розміру, ансамбль пісні танців групи совєтських військ в Германії. То так по-російськи називався. Але артисти балету були там великі. 120 чоловік штатне розписання, колектив. Представляєте, там 2 великі автобуси і каруса тільки возили. Ціла машина возила за нами костюми. Мене запросили туди працювати. Думаю собі: так, Микола, третього не буде. Просили тебе в Київ, не пішов, просять тебе у Берлін, відмовишся, будеш працювати в Ужгороді. А де мій рост? Я із хора Закарпатського, але що? Я мусив сказати, що я вже в хорі Закарпатського попрацював 3-4 роки або 5, на 5-му році я вже й женився, у мене вже син з'явився, тобто сім'ю я вже склав собі. І я кажу: у мене є дитина і жінка, я хочу з сім'єю піти. Добре, я такий контракт домовився, поки на 2 роки попробувати. Не вийде, повернуся. Контракт я написав 2 роки, але вийшло так, що я був 7 років, то велика історія. Любило мені там працювати, але все одно тягнуло додому. Я працював 11 місяців, але дочекав, щоб був 12 місяців відпуск. У нас відпуск завжди давали літом. Я приходив додому знову ж у наші полонини, наші краї, у Великий Бичків. Я косив, я не ходив на море відпочивати. Ми ходили відпочивати на море під час гастролей. Вечором концерт на морі, у театрі, а до обіду загораєш на морі. Так що мене тягнуло тільки в гори. І так як гуцули ростуть, живуть у горах, то я завжди працював у горах. Тобто допомагав нянькові косити, траву сушити, сіно возити. Це ж була така робота. І я вдома відпочивав, можна сказати, цілий місяць і повертався з радістю, ставши від тої роботи, але відпочивши від того, що я бачився з батьками, з рідними, сестрами, братами. І я знову пішов на цілий рік працювати в Німеччину. І так я контракт підписував по 2 роки до 8 років. От я так неповні 8 років, я там був і вернувся додому. Приходжу в хор Закарпатський, думаю, я ж вертаюся в хор Закарпатський, а не то і було. Місця то немає. Штатне розписання 10 пар, 10 хлопців, 10 дівчат. Каже Клара Федоровна: Микола, я ж не можу когось уволити тебе взяти. Прийшлося танцювати, поміняти ракурс хореографії. Що це поміняти? Тобто була у нас така організація ЗОМА, Закарпатське об'єднання музичних ансамблів. Ми виконували, обслуговували туристів, які приїжджали в наше Закарпаття, в музеї давали концерти, в ресторанах. Знаєте, програмки. Починали ми з Закарпатського обов'язкового танцю, або гуцульський може бути, або якийсь Ужгородського району, Березнянського. Любий наш закарпатський танець. Потім був в програмі угорський, бо то був мадярський зал, готель Закарпаття, або була Верховина, дзеркальний зал, якщо пам'ятаєте, такий зал був
зараз він на ремонті. Там були програми, концертні програми. І от ми там давали, і «Скала» теж був такий ресторанчик. Ну, дуже був хороший такий ресторан. І ми там давали програмки і переходили на сучасні. А тоді якраз був Майкл Джексон, вийшов, цілий світ його. І давай, Микола, переходити. Це зовсім, ви знаєте, сучасні танці. Це не ті рухи, що народні. Зовсім інакше. І мені тяжко давалося. Я міг танцювати всю програму півроку. І я не був мокрий. Ви собі можете уявити? Чому? Бо я не відчував ці танці сучасні. Аж потім, з часом, 5-7 місяців, 8 пройшло, і я став їх розуміти. Стає художнім керівником Петро Петрович Сокач, художнім керівником Закарпатського хору. Зустрічаємося ми на Корзово в Ужгороді. «Привіт, привіт, Микола, ти де працюєш?» Кажу, «Так працюю, там і там». «Ну як тобі там?» А він каже, «У мене є, ходь до хору Закарпатський». Я зараз став художнім керівником. Ходь танцювати. Кажу, так я ж був, Клара Федорівна каже, немає місця, бо там все було так. Я тобі знайду місце. Для такого танцора, каже, я тобі знайду місце. Прийди в понеділок на роботу. Приходжу в понеділок на роботу і мене беруть, оформляють на роботу в хор Закарпатський. Це було, по-моєму, 1992 рік, отак я скажу. Було 10 хлопців і 10 дівчат. Сокач каже мені, ти лише прийди, місця є, це немає, я тебе візьму на роботу. Представив мене Кларі Федорівні, каже Клара Федорівна, «Йой, то ти мені представляєш Миколу, коли я його взяла сюди в хор Закарпатський із коледжу, з училища культури, із Хуського, і на практиці він у мене працював, ми його знали йому дуже добре. Ну, так все стало, що я став 11-м. Отак і я наступний етап помаленьки переходив, як бачите, на балетмейстерську роботу. Уже танцювати я оформив себе як артист балета на пенсії. Ви знаєте, що нам треба було танцювати 20 років і йдеш на пенсію як артист балета. Я вже був як артист балета, але Клара Федорівна мене не відпустила на пенсію. Каже, ні, Микола, ти будеш тут працювати, доки ти будеш працювати зі мною. Ти мені потрібен, помічником будеш. Перша постановка у мене в хорі в Закарпатському була, знаєте, ті часи, начальник управління культури Василь Степанович Габорець прийшов, каже нам, знаєте що, у нас забулася така гарна традиція. Ми на кордоні колись завжди мали великі свята на День перемоги, 9 травня. Каже, словаки просять, ми би хотіли там разом зробити якусь таку концертну діяльність, там, виставку зробити. А що нам треба? А ви б не могли якусь солдатську пляску робити? Тут же опять попалося мені, що я десь там танцював солдатські танці. І я роблю солдатську пляску. Керівником вже тоді був корінець Зиновій Михайлович, який зараз керує хором Вірьовки в Києві. А він йшов, каже, а що ви робите? Кажу, так і так, попросили зробити солдатську пляску. Микола, а не можна зробити калінку туди, щоб і хор? Кажу, можна, якщо ви бажаєте. Ну я не розраховував на це. Давайте, підсказали. Ну і калінка пішла, знаменита пісня на цілий світ, не на Європу, а на цілий світ її співали, калінка. Ну я туди і калінку вступив, значить хор вже туди вів. Получився не солдатський танець, а вокально-хореографічна композиція на привалі, на відпочинку. Там хор зайнятий, оркестрова група і вийшла в мене, тобто вже друга така вокально-хореографічна композиція, велика, масова, як «Горі селом» і на відпочинку, солдатська пляска. Наступний танець у мене було, Клара Федорівна каже, Микола, я колись танцювала карічку, дівочий танець. А то Перечинського району, у нас немає того танцю. Ти не можеш поставити, кажу, я, Клара Федорівна, буду ставити дівочі танці. То прямо ваша обов'язаність. Тим більше, що ви танцювали цей танець карічку. Та ні, то у нас ще Іван Юрійович Попович із Невицького, він десь ставив у самодіяльних колективах, а я просто йому допомагала. То ви тут поставте, я вам поможу. Я не дуже хочу, роби ти, я тебе прошу і ти мені зроби. Думаю, то не мої дівочі танці. Але треба пробувати. Раз ти балетмейстер, ти не балетмейстер чоловічих танців. Ти балетмейстер взагалі. Як так? Поїхали ми на машині, каже Клара Федорівна, давай ми підемо до Івана Юрійовича Новицького, недалеко, поговоримо з ним. Це він не буде проти, якщо ти будеш ставити танець, бо там, каже, танець має щось свій. А він каже, Клара Федорівна, я що? Музику я знайшов. Ви скажіть по мотивам Івана Поповича, постановка там мовна, це Кларі Балак, це кого хочете. Але я тільки мелодію. Мелодію я не писав, я ж не композитор. Я просто знайшов мелодію
Перечинського району. І на ту мелодію зробив танець, але я по-своєму зробив танець. А ви робіть як хочете. Микола чув, ми сідаємо в машину, йдемо на другий день, я приступаю до постановки. Дівочий танець на сьогоднішній день він йде у програмі.